Всім привіт! Ви слухаєте Києва. Фам, вітаю тих, хто нас дивиться на Ютуб. Мене звати Іра Ганах і це шоу про мус. В Україні насайться Євробачення. Я, звісно, не можу оминути увагою цю тему. І не одними організаторами і учасниками фіналу цьогоріч. Хочеться також поспілкувати з людьми, які. Навколо себе зібрали так немало скандалів, скажімо так. Співачка Ерія сьогодні в нас в ефірі. Всім привіт, вітаю, вітаю слухачів, глядачів. Е, насправді, ви та людина, яка ще до оголошення фіналістів, ну так, так навколо себе зібрала багато поглядів. Неслося так. багато в соцмережах, в медіа про вас е, з перших уст. Щоб я зараз не переказувала цю всю історію, розкажіть мені, нашим слухачам і глядачам, власне, що сталося. В принципі, що сталося? Я ще до, е, мабуть, ще до того, як заявили організатори, що ось так буде в нас конкурс, будуть е, прийматися заявки. Я сказала, що я буду подаватися цього цього року на Євробачення. Це вже вдруге. Е, не вдруге та на Євробачення. Насправді, насправді ні, не вдруге. Це, мабуть. В четвертий чи в п'ятий? Ага, навіть так. Так, тому що в 2018 році я була фіналісткою відбору на Євробачення. Так. І тоді я саме була в прямих ефірах і в півфіналі максимальну кількість балів від глядачів отримала, прийшла в фінал. В фіналі також чудовий був, в принципі, чудові емоції від спогад... спогадів. Тоді поїхав Меловін. Uh, і насправді цього року я просто сказала, що я буду подаватися. А в основному, знаєте, як в нас артисти роблять, вони мовчать до моменту, чи пройду, чи не пройду. Uh -huh. Чому вони так роблять, знаєте? Про відкрите завісу. Тому що в основному uh, критичне мислення. На рахунок пісні у наших людей складається з, не, не з особистої думки, а з думки того, що скажуть. Uh -huh. І якщо не взяли пісню кудись, там, так, то значить, що пісня? Ну, Мабуть, погана. Так? Uh -huh. Тобто своєї думки про те, що е, саме є ось така пісня, і вона е, не, не стає гіршою чи кращою від того, чи беруть її в конкурс чи ні. Це дуже в багатьох відсутнє в розумінні. Так? Можуть не взяти пісню, але пісня від того гірша чи краща від того, що взяли. А, не стає. Ось, Тому е в нашому суспільстві якось так прийнято, що якщо ось там є якісь е регалії е у, у пісні чортиста, так що вона вже отримала там кілька нагород, значить, пісня хороша. Да? Ну, там не розумію, про що співається, не розумію, чому вона там саме хороша, за що там отримали, але класно. І наші. Наші музиканти, особливо відомі музиканти, вони в основному е переживають за те, що от якщо ми пода скажемо, що подали заявку і не пройдемо, то це буде удар по репутації. Так? Тому що ну, заявила б е е якась відома артистка про те, що от, іду на Євробачення і не пройшла. І всі ха-ха-ха, не пройшла. Тому дуже мало кажуть взагалі артистів. Uh, про те, що вони саме подали з відомих артистів. Так. Вже артист може сказати, що я подав заявку, якщо він знає, що він проходить uh -huh. в основному, це з відомих. Так. Uh, про що, які відомі в нас там, ну, наприклад, там, Оля Полякова чи ще, uh -huh. але вона не збиралася йти uh -huh. цього року на До речі, продюсер Олі Полякової нещодавно написав у своєму Фейсбуці: я особисто читала, що uh, артисти. Високої величини у нас в Україні е, стараються обходити конкурс Євробачення саме стороною, саме з деяких таких причин. Е... Ну я думаю, причин для цього може бути дуже багато. Зокрема, зокрема, і і ця також так. їх дуже багато. Дуже багато. Так. так, власне, що сталося у вас? У мене сталося те, що я. Е... Заявила всім, що я йду на Євробачення, що в мене є пісня, в мене готувався тоді кліп. До речі, кліп ми знімали дуже довго і дознімали ще після Нового року 2 друг, числа, коли всі ще е, святкували святкували, святкували відпочивали, так, відпочивали а ми, ми ще працювали. Е, доробила я кліп. То змонтувала, пофарбувала, виставила і почався цікавий процес, тому що в основному пісень з українського відбору ще не було не було взагалі ніяких даних про те, хто прийшов, хто не прийшов. І е, моя пісня отримала дуже багато відгуків. Можна зайти на YouTube, подивитися відгуки з закордонних в основному відеоблогерів. І з деякими ми спілкувалися до цього якось, а де деяких взагалі я не знала. Більшість я не знала. Більше двох третин переглядів це не українські перегляди, тобто, це люди, які шукали також інформацію по Євробаченню, можливо, по Україні, тому що в багатьох країнах зараз світу проходить відбори. І е, на даний момент моя пісня Мавка називається пісня Мавка. Вона має практично мільйон переглядів. Це, е... Якщо я не помиляюсь, я дивилась перед ефіром, там було 900... близько 100 тисяч. 900 з чимось тисяч. Ага, можливо, я, я помиляюсь. Окей, так, близько мільйона переглядів. Біль... Да. І е, насправді ми навіть здивувалися такому е, росту, тому що перші кілька днів е, ну, десь було біля, я не пам'ятаю, біля 50 тисяч переглядів, і це також дуже хороший результат, в принципі. А потім о, просто такий вау-ефект було дуже багато коментарів. До мене додалося практично вдвічі більше людей на Ютубі підписників, ніж було в мене. Тобто, пісня дуже класно вистрілила, і навіть але в той самий час ви навіть не потрапили до лонг-листа. Навіть не потрапили. Я більше того скажу. Мене навіть не запросили на прослуховування, угу. тобто ті люди, які потрапили в лонг-лист. Вони проходили прослуховування і разом з ними проходило ще дуже багато людей. Uh -huh. Прослуховування мене навіть ну не подзвонили, не запросили на прослуховування. А я була на прослуховуваннях, Наприклад, я була в Лонг Листі, коли ще був там, наприклад, Меладзе у в голові суддівства Євробачення. Ви пам'ятаєте, що такий так, момент так. був? І я проходила в нього прослуховування з своєю піснею Очі. Е, і я потрапляла там до тих листів, які не виходили вже ага. за межі, так, за межі якоїсь організаторського ага. моменту. А цього року мене навіть не запросили в е, проспівати вживу. Тобто я не знаю, чому, тому що ми не знаємо до сих пір, хто був в суддівстві цьому і хто вирішував, так е, яка пісня. Пройде, яка не пройде, і я жодних коментарів не отримала, тому mm -hmm. чому, чи що б хотіли змінити, чи взагалі нічого. Але з іншого боку, ви е, свою долю уваги насправді до себе і до своєї пісні, в принципі, отримали. так. І це так круто, тому що і що ви мене зараз запитаєте, чи варто було це робити, чи варто було са виставляти пісню і е, е, ну також переживати так, а що, якщо не пройду, тому що. Ну, знову ж таки, все могло бути, і то я то я скажу, що це варто було, тому що саме якби я просто випустила цю пісню і не сказала, що я її так само подавала на Євробачення, то можливо б такої уваги до цієї пісні не було, і та величезна кількість людей, яка от я... як. Від яких я отримала настільки круті і позитивні коментарі, просто б не почули цієї пісні. Угу. Е, аналізуючи коментарі, зокрема угу. е, стосовно цієї взагалі так, цієї так. ситуації, коли був оголошений шорт-лист, дуже багато людей писали про те, що саме гурт Our Atlantic вкрали у вас місце у фіналі. Чому так? Не знаю, багато я бачила таких коментарів. Що ви взагалі можете сказати стосовно цьогорічного шорт-листа uh -huh. і, дивлячись на цю вісьмірку, uh -huh. як ви вважаєте чи погоджуєтесь з тим, що можливо ви би мали бути на місці гурту Our Atlantic або на місці когось? Іншого я скажу, я скажу такий момент. Дивіться в шоу такого, м, такого, такої стилістики, стилістиці в основному вибирають е, пісні і виконавців різних е, стилів. різних стилів. Я б не сказала, що мій стиль, в якому написана пісня Мавка, в якому взагалі працю, працюю я як Ерія, схожий дуже до Our Atlantic. Взагалі, я б сказала, не схожий стиль. Мій стиль більше схожий до щось такого з етнічними мотивами, щось середнє між поп, інді, роком. Так? І тому в основному, коли на такі Проекти вибираються музиканти, вибираються пісні, то давайте проаналізуємо зараз. Да, хто, яко, якої стилістики музика попала на Євробачення зараз? Просто насправді, так. якраз таки, я аналізувала всю так. вісьмірку, так. і Ауер Atlantic – це єдиний гурт, який не має в собі фолькової частини. А, ось Волбой нам розповідає про село, а, і... — і і всі... Так, Окей. Cloudless, а, cloudless, погоджуюсь, Our Atlantic і Cloudless. Так, от про Cloudless мені навіть та сама Роксолана має має форму звичайно. Частина. У Роксолани Аліна там... Паш, яка тільки на цьому і їздить весь час своєї кар'єри. Я насправді для мене це дивна трошки історія з цією фольковою складовою. І е, коли говорять організатори про те, що вони намагаються показувати різну, різну музику, музику так. ми маємо тільки два гурти, які дійсно якимось чином вирізняються. Так. Тобто, мені трошки не зрозуміла ця історія. От все. от я хотіла про це сказати, mm -hmm. так що в принципі Our Atlantic, а вони. Займають саме свою, ну, як би, свою нішу, якщо взяти по тому, що має бути різносторонній підхід. розумієте? Uh -huh. Якщо, наприклад, взяти Роксалану і Аліну Паш, то там справді є етнічна складова і в цій і в цій пісні, але в Аліни Паш ще є е, реп. Тобто і цим вони відрізняються. Але якщо взяти, е, наприклад, Калуш і Аліна Паш, то там вже є. Ще більше пере, перетинів саме стилістичних, так і от зараз, так. маючи можливість говорити е, зі мною з так. нашими слухачами, ага. і, можливо, нас почують організатори, чому мали взяти вас? Чому ваша етнічна складова переважає над тим, що ми маємо оцю вісімку в фіналі? Um... Я вважаю, що за це можуть сказати ці сотні і тисячі коментарів людей і не тільки українців, а й закордонних глядачів, слухачів, які вже послухали мою пісню, ще до відбору, ще до, ще до шорт-листа. І... Але чи варто чи варто полаг... розраховувати тільки на думку людей, тому що люди в нас і волбоя слухають? Так, нас раптом волбой став великою зіркою, хоча великої складової культурної я там особисто не? Бачу. Ну, насправді, е, моя музика, я вважаю, що варта не, не те, що уваги, варта е, високої оцінки. Я вважаю, що, в принципі, проект Ерія е, недооцінений проект. Е, І е, е, ця музика, вона, можливо, не така проста, як е, Волбой. Е, там потрібно відчувати, там треба вміти відчувати, там треба вміти занурюватися в свої емоції, в свої переживання. І саме головне, там потрібно включати е, свою е, своє відчуття прекрасного. От хто це вміє, тому. Музмузика тобто музика Ерії це не для всіх, це більш для такого інтелектуального слухача. Я, я думаю, що так, але це не значить, що будь-хто не може спробувати це послухати будь-хто не може спробувати відкрити в собі це прекрасне, можливо, яке е, в. В сірих буднях трошки загубилося, розумієте? Тому я вважаю, що це може стати музикою кожного, але до цього потрібна якесь окреме таке відношення, якась підготовка, так, готовність приймати це прекрасне. Так, розумію, дякую. Е, дякую за цю позицію в будь-якому разі. Е, Наостанок, це моє особисте так. питання, тому що якось так дивно склалось, що я ваш проект якраз таки бачу в полі свого зору, хоча не спеціально це роблю, але ага. ви мені потрапляєте в поле зору якраз десь з 2018 року. Угу. Якраз я... після відбору. Так, і якраз бачу. перед нацвідбором. Так. Я вже, як журналістка, намагалася з вами поспілкуватися, але мені не вдалося. Я мусила чекати 4 роки для того, щоб зустрітися особисто, але не про це мова. Особисте питання, чому змінювалася назва проекту? Я так знаю, що ви спершу були в музичному проєкті Містерія, потім був проєкт. Містерія і, тепер і досі uh, існує. Uh -huh. цей, цей проект, це проєкт, це рок-музика. Це така більш uh, драйвова uh, рокерська музика. І цей проєкт досі у нас є. є і це справді проєкт, який з 2007 року існує. І в, uh, Такий андеграунд тусовці нас, в принципі, гарно знають. А потім була Ерія, угу. і це був такий мій особистий, так, така віддушена моя. І після того стався відбір на Євробачення і моя взаємодія з, з іншими музикантами. І проект Вільна. До речі, вільна чому така назва була, тому що Ерія. Перекладається з древньої мови як вільно народжена. Тобто Ерія це вільно народжена. І оскільки е, хлопці, з якими я співпрацювала, вони сказали, ні, Ерія, ми назву не хочемо, ми хочемо щось нове, е, то я їй запропонувала вільна, тому що вільно народжена, вільна е, це для мене було дуже стилістично е, і м, внутрішньо-позиційно дуже схоже, і тому я придумала таку назву вільна. Але через юридичні питання і тому що назва назву оформили не на мене і ну, тобто, я е, кажу це з юрикратичні пос... моменти так були юридичні моменти тому я повернулася до своєї до, Своєї назви Ерія і зараз творю в принципі кому подобалася вільна, там також писала і тексти, і музику я e, тому Ерія це просто органічне продовження. Скоріше, навіть вільна була органічним продовженням Ерії. І тому я просто повернулася в своє русло. До речі, на днях я отримала вже. Euh, юридично euh, доказово, що Ерія це саме euh, моя моя назва. Я оформила торгову марку. Чекала до, до речі, на це майже три роки. Ого, це дуже довго в нас mm -hmm. в Україні робиться. Mm -hmm. Тому, ну власне, чим вас і вітаю. Так, дякую, дякую. E, на останок. Знову ж таки, мені особисто цікаво дізнатись, зважаючи на цю всю ситуацію, з нас Бог, Так. зважаючи на те, що це навіть не друга спроба. Чи будете ви намагатися надалі брати участь на нацвідборах і боротися за право, представляти Україну на Євробаченні? Um, знаєте, зараз uh, дуальні в мене такі думки, uh, тому що з одне, з однієї сторони я дуже сильний єврофан. І я Євробачення люблю, навіть незважаючи на те, що я не попала, наприклад, у відбір. Тобто Євробачення я не перестала через це любити. І представника від України я також буду підтримувати неважливо, хто це буде, тому що я буду підтримувати Україну, розумієте? І, а на майбутнє поживемо, побачимо, можливо, так, можливо, ні. Я поки що для себе це питання не закривала, mm. і тому я залишаю за собою е, зараз побути в такому стані, коли я. Е, Можу вирішувати ще mm. на майбутнє, okay. тому але, але знову ж таки, Євробачення і сам цей конкурс, як конкурс пісні, конкурс різних проявів музикантів, які можуть себе заявити на великій сцені в рамках міжнародного конкурсу. Я також люблю і буду слідкувати за цим конкурсом і надалі. А ми будемо слідкувати за вашою творчістю Дякую. і спостерігати буде чи... скоро дуже багато цього чого нового, цікавого. Я надіюся, що вам це дуже також. Ну, обов'язково будемо дивитися, що ж у вас там буде виходити, mm, і чи піде я знову на наш відбір на Євробачення? Дякую вам за цей інтерв'ю. Дякую вам. Наостанок, ми слухаємо пісню, яка могла би потрапити в фінал цьогорічного нацвідбору. Пісня Мавка. Ну, а з вами була Іраганах. Почуємось, коли почуємось. Дякую.